Кожна друга жінка із безпліддям має ендометріоз. Є різні методи лікування, хтось обирає консервативні методи лікування, але це всього лише 12%. 80% обирають лапароскопію і 3% взагалі не проводять лікування ендометріозу. Які останні рекомендації щодо лікування ендометріоїдних кист? Більшість все-таки науковців схиляються до того, що якщо у пацієнтки ще не виконані репродуктологічні плани, робити оперативне втручання немає сенсу, тільки тоді ми робимо оперативне втручання, коли є больовий синдром. І якщо дівчина, жінка планує ще народжувати дитину, то в першу чергу ми робимо заморозку яйцеклітин, заморозку ембріонів і тільки тоді, якщо є необхідність, видаляємо ендометріоз. Чи можемо ми зробити оперативне втручання так, щоб не зменшити резерв яйників? Ні, це неможливо. Тому обов'язково враховуємо репродуктологічні плани кожної конкретної пацієнтки.